У бюджетних установах на Тернопільщині виникли проблеми з опаленням через неукладені договори з газовиками. Як вирішують проблеми, розповіли представники обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження. Найскладніша ситуація до сьогоднішнього дня у нас була із укладанням договорів на опалення приміщень бюджетними установами та організаціями. Ринок газу ніхто не відміняв, бюджетні установи та організації самостійно здійснюють господарську діяльність і відповідно до цього у встановлений термін розпочали процедуру закупівлі газу. Але в зв'язку з тим, що цінова ситуація по газу є дуже нестабільною, тендера оголошувалися, але вони закінчувалися безрезультативно. Таким чином, на сьогоднішній день, коли погодні показники вже такі, які вимагають початку опалювального сезону, значна частина бюджетних організацій залишилася, це понад 90% від загальної кількості, які використовують газ для опалення приміщень, виявилися без укладених договорів на постачання газу. Станом на сьогоднішній день компанія «Нафтогаз Трейдинг», яка була визначена постачальником газу для бюджетних установ, оприлюднила на своєму сайті алгоритм дій для бюджетних установ. Таким чином ми отримали механізм, як бюджетники мають діяти, щоб в найкоротший термін зняти цю проблему і забезпечити газом бюджетні установи. Кожна з бюджетних установ буде вибирати один із протоколів, який пропонується. До кожного з виду протоколів, який вибере громада, один чи другий, повинен бути наданий пакет документів. Після цього «Нафтогаз Трейдинг» на електронній адресі перевіряє весь цей пакет документів і погоджує його. Відповідно, починається підписання разом з бюджетною установою. Звичайно, там треба дотримуватися закону про публічні закупівлі. І так, як ми прорахували, якщо все піде нормально, мінімальний термін, за який підпишуться ці договори, це є 5 календарних днів. Від 5 календарних днів. Якщо сьогодні ще якась громада вже почала працювати, зібрала пакет документів і подала, то реально через 5 календарних днів опалювальний період в даній бюджетній установі може розпочатися.